тогда уж от нас полетит все и везде. И сарматы, и ярсы, и авангарды. Уже в прицелах американские центры принятия решений и пусковые установки на суше и на море. Друзі, всім привіт! Мене звати Яніна Соколова. Дякую, що підписані. Російський пропагандист Дмитро Кісільов вкотре пригрозив західним країнам про те, що, мовляв, маємо зброю, якщо введете свої війська на територію України, Росія вдарить по вас усім, чим може. Цими загрозами вже нікого, в принципі, не здивуєш, ні нас, ні наших західних партнерів. Але Росія загрожує тепер ядерній безпеці всього світу не лише на словах. З'явилися докази, що росіяни використовують дрони-камікадзе над ядерними реакторами Запорізької АЕС. Про це говоримо детальніше просто зараз, а також говоримо про великий наступ росіян на східних і південних кордонах нашої країни і застосування хімічної зброї. Все це за кілька секунд. Підпишіться, якщо цього ще не зробили. Погнали! Отже, друзі, ось ці кадри – доказ, що росіяни використовують дрони-камікадзе над ядерними реакторами окупованої Запорізької АЕС в місті Енергодар, моєї рідної Запорізької області. Найбільшої атомної станції Європи. Ви маєте знати про це. Найбільшої атомної станції Європи. Представник ГУР Черняк наголосив, що росіяни використовують територію ЗАЕС для запусків БПЛА, користуючись тим, що наші сили оборони не можуть викликати вогонь у відповідь у 1,5-кілометровій зоні довкола атомної станції. Окупанти обладнали пускові майданчики для своїх БПЛА прямо біля 6-го реактора Запорізької атомної станції. Потвори. Як пролягає траєкторія польоту, ви маєте розуміти. Вона пролягає над енергоблоками у бік Нікопольської та Марганецької громад, які зазнають постійних обстрілів. Ви можете собі уявити масштаби катастрофи таких дій на величезному ядерному об'єкті, якщо раптом туди влучить дрон. Це буде катастрофа побільше Чорнобильської. Але вони продовжують це робити. Також у ГУР встановили, що з літа 2023 року на території станції відбуваються тренування пілотів-безпілотників. Цим займається школа під назвою «Архангел», яка фінансується російським генштабом. Так-так, друзі, вам не почулося. Росіяни на території атомної станції розгорнули тренування пілотів-безпілотників. Ще один злочин росіян, який трапився на загал, стосується людей і, власне, застосування забороненої зброї. Армія Російської Федерації використовує хлорпікрин. У Держдепі США підтвердили застосування забороненої хімічної зброї. Чим заборонено, друзі? Нагадаю, є конвенція про заборону хімічної зброї. Там якраз є компонент хлорпікрин, який не можна використовувати, якщо ти в конвенції. Росіяни в конвенції. Ну, але ви ж знаєте, що угоди з росіянами не варті паперу, на якому вони написані. У Держдепі додають, що випадки загострення цієї речовини не поодинокі. Ймовірно, так, російські війська прагнуть витіснити Збройні Сили України з їх укріплених позицій і таким чином досягти тактичних переваг, які без застосування хімічної зброї вони досягти не можуть. В управлінні радіаційного, хімічного та біологічного командування Сил підтримки ЗСУ повідомляли, що передали слідчим Служби безпеки України майже 40 задокументованих випадків. Від початку повномасштабного вторгнення їх зафіксовано всього 600. Друзі, ви запитаєте мене, Яніно, що таке цей хлорпікрин? Я коротенько вам розкажу. Хлорпікрин – це такий сльозогінний, задушливий газ, який активно застосовувався під час Першої світової війни і накопичували його під час Другої світової війни. Війська СРСР застосовували, зокрема, цей метод в Афганістані. Він також відомий під назвою нітрохлороформ. Має різкий запах у високих концентраціях, дуже утруйний і належить до другого класу небезпеки.
При контакті з цією отрутою симптоми настають раптово і швидко позбавляють солдата боєздатності. У великій концентрації людина вмирає просто за лічені хвилини. Крім того, хімікат отруює воду, отруює їжу. Хлорпікринові боєприпаси в Росії офіційно вважаються знищеними, але відео, які публікують російські Z-пабліки, говорять про інше. Хімічна зброя у них є, і вони далі її використовують від безсилля на фронті. Ну і видання Bild повідомило, що росіяни до 9 травня мали шалені плани захопити ще частину нашої території. Ну і для цього використали план під назвою «Масований наступ танками-черепахами». Про це докладно пише німецьке видання Bild. Російської бронетехніки було чимало. Вона вийшла з-під Мар'їнки на Красногорівку. На чолі колони йшов звичайний танк, за ним 4 обшиті металом танки-черепахи, у яких перебувала піхота противника. Ворожі колоні вдалося просунутися близько 7 кілометрів вздовж залізничних колій, поки вона не потрапила під артилерійський та мінометний вогонь ЗСУ. Лише один ворожий танк повернувся назад. 9 травня, а місія таки не виконана. Донецьку і Луганську область, яку Росія на своїй псевдоконференції, засіданні і виступі їхнього диктатора занесла до своїх територій, ясно, що неправомірним шляхом, і досі не може окупувати ці території на 10-й рік війни. Друзі, ну і поговоримо про хороше. Україна отримала дозвіл від західних партнерів, зазначу, від деяких західних партнерів, бити по території Російської Федерації зброю, яку ми отримали. Про це заявив міністр закордонних справ Латвії Байба Браже. Західні партнери передають Україні зброю із домовленістю, що вона не буде використовуватися для ударів по території Росії. Але, на думку Браже, такий підхід може змінитися. І навіть більше, вона вважає, що він уже змінюється. На питання журналіста, чи є країни, які дозволять Україні бити по території Росії, вона відповіла схвально. У соцмережах публікують відео ефективного удару українських сил оборони по табору і полігону російських військ у нашій Луганській області. Ось інтаналітики встановили, що удари завдано неподалік від села Рогове. Це десь 80 приблизно кілометрів від лінії фронту. Тобто в глибокому тилу. В результаті удару знищено роту окупантів. Кадри ударів зняв дрон. На них видно, що скупчення із десятків росіян накрили касетними боєприпасами. Ну і напередодні, друзі, ви бачили, що сталося в Одесі. Чергова ракетна атака, спалахуючи фрагменти по території депо і центру комплектування нової пошти. Зазначу, нова пошта виступила з заявою, що ті посилки, які там зберігалися, їхня вартість буде повністю компенсована. Жертв, на щастя, немає, постраждалих, на щастя, немає. І це нас дуже тішить. Одеса просто постійно обстрілюється цими покидьками. Але трохи гарного настрою щодо результатів України. Українські БПЛА атакували 4 регіони Російської Федерації. Напередодні, ви маєте про це знати, під ударами були Афіпський НПЗ, Орловська область, яка частково знеструмлена, і ще кілька прилеглих регіонів. Орловська область, як я сказала, частково знеструмлена, пошкоджені там об'єкти енергетичної інфраструктури. Ну і ми будемо і надалі ефективно боротися із грошима, які росіяни отримують завдяки своїм НПЗ, а потім скеровують ці гроші на техніку, аби вбивати українців. Тому, як бачите, Україна ефективно б'є по бізнесу Російської Федерації. Зазначу, не по людях, а по бізнесу. Ось такі справи, друзі. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чому західні країни, не всі одностайно, такі як країни Балтії, які вважають, що потрібно і готові надавати зброю, аби Україна стріляла по території противника, готові, аби ми відповідали. Питання в нафті? Це смішно, особливо, якщо це лунає з вуст міністрів оборони Сполучених Штатів Америки, пана Остіна, зокрема. Які інші причини? Страх перед Путіним? Або ваш варіант?
Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо, чесно, не втямки. Вже який рік війни? 2 роки повномасштабної, Україна тримається, попри некволість процесу надання зброї, а вони все ще бояться Путіна. Найбільші, найрозвинутіші країни світу. Сумно. Друзі, слава Україні, слава ЗСУ, я вас обіймаю, шлю вам сердечки, дякую дуже за підписку на наш канал, якщо ще не підписані, зробіть це. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати контент, ми це робимо щодня. Там є банка, там є Patreon, Buy Me a Coffee, різні методи. Дякую вам, ми з вами. Слава ЗСУ. І лишайтеся на цьому каналі, подивіться наші попередні відео. До зустрічі.